Давайте я буду прискорюватися, тому що 19:21, і я завжди перетягую, це погана історія. Як завжди, горшочок наварив, але порівняння літаків Україна може отримувати от в 16, от про що ми говорили, і або МіГ-29. Про це говорив Моравецький, між іншим, що і F-16, і МіГ-29. Тому що МіГ-29, вони є на озброєнні, там вже нині країн НАТО, але колишній Варшавський договір. І, власне, там є порівняння таблиця, це слово і діло зробило. Бачимо, що вони більш-менш дотичні, хоча дальність польоту з повним боєкомплектом у F-16 далі він летить. Стеля у них практично однакова. Швидкопідйомність, ну, Falcon трошки уповільніше, ніж МіГ-29, але по кількості зброї, яку втягне один і другий, то там власне, далі, озброєння, от. Гармата ГШ-30-1, 150 снарядів, а гармата М-6-1А-1 Вулкан, 511 снарядів у Фалкона, і підвісні точки, бачимо, що там 9, а там 6 плюс 1. Ну, тобто, Фалкон в цьому він моцний, і дядька. І нічний жах рашистів, як пишуть теж профільні видання, інфографіку, UA War Infographics. Власне, ось чому Леопард 2, він такий важливий для фронту, що в ньому особливого. Я так само сьогодні вивчав не фігури колишніх німецьких комуністів, а все ж таки про армату читав сьогодні ще, та, що армата, тобто вона не приїжджає нікуди. Вона поїздила по Червоній площі, по Красній площі, точніше, чи по Червоній, як її правильно назвати. Загорілася, заглохла і все. Ну і про знову про F-16 і інфографіка. Це теж UA War Infographics. Один із найкращих F-16 Fighting Falcon. Ну, ви, власне, можете на Telegram зайти, там знайти цю всю інформацію, роздивитися на своєму гаджеті або на комп'ютері в притул. Я думаю, що серед українців у нас постійно хтось очолює хіт-парад. То Джевелін, то Хаймарс, то F-16, а то Леопард. І всі Леопардові перефарбувалися, це така пошесть була дуже цікава. Не знаю, наскільки це